Всем привет. Мы уже приехали. Короче, 3 часа ночи. Где-то вообще в 4 приехали. Пока поезд, пока доехали сюда, короче, 4 где-то спать легли. Будет меня, чего-то хочет. Ладно, пойду посмотрю. Что они там надо им? Да не, одна в тих и вчора куплена, а одна заморожена. Она не сверлена, просто ну, свежа не може довго лежати. Дивися, він вийде. Власне, камерою. Не трусить тут. Ну, Наталка, я тобі... Слухай, не виводь. Бо приїхала Танька з тобою, поїде сама. Бачиш, вже ніхто не хоче, щоб ти знімав. А дітей знімати взагалі? Що там, як діла? На, я тобі щось привезла. Ну не тільки я, і Ілюша, і Діма. На, це такий маленький подарунок. Де ти? Ти мені за це, коли ти не знаю, де ти. Що? Ти не знаєш, що з твоїм подарком робити. Це твоя лапка, тут треба розмальовувати, я знаю, що ти файно маліш. Ти конфети давай. Він знає, він же мені розказував віршик за конфет вообще-то. Да? Він же отримав одну цукерку. Одну цукерку? Ну, ви сказали, що не можна. Здравствуйте. А це що називається? Я сам сховав. Я? А це ти кнув. Мамі Наталі теж маленький подарочок. Кітя. Це під коровки же ж. Кітя маленька. Так, це, але це мамі подарочок. Кітюня. Привіт. А у тебе бабусі. Мася, дивись, яка Кітюня. Дякую. Смотрите, яка Кітюня. Так, подарок дамо. Го, то нормально. Мам, що? Все, свічка. А мама, буде романтикою. Займатися. Кітюня, не мучи Кітюню. Я завжди несу до мамину кімнатку. Все, Мася, все? А що, Віке? Ой, якісь маленькі подарочки привезли. Ой, щось я, Мася, не виспався, я не знаю чого. Не выспался, ой, шесть будет. В тем поезде я не спал вообще, короче. Не получилось. Какой-то мужик, короче, храпел там, а вот это сбоку. Нами. Под нами? Да. Капец. Я вообще, я так не люблю, когда вот это кто-то храпит. Уси там. Что-то ходит тут со своими подарочками. Смотрите, какая у меня пижама, ребят. Вот. Ладно, я, конечно, не выспался, но надо вставать, а то потом следующую ночь вообще встать не спать не смогу. Вот так вот. Завтра праздник. Вот. Что там? Хватит тыцкать. Вот сейчас тебе сиди нам. И отпинают? Я им колбасу привез, а они меня бить хотят. Ты чек сберешь, что ты привез? Она выкинула. Что я привез? Что ты привез? Ничего. Пойдем малых подвинемся. Не дают снимать. О, видео снимаете, классно даже. Можно иди сюда поприветствовать? Мене тоже. Мене есть свой YouTube канал, нарешті. Мене уже 8 видео сняли. Мене тоже есть. А у меня уже есть 9 подписчиков на моем канале. Ничего себе. А у меня только один. Это Илья. Это Танич. Смотрите, какая у меня пижама прикольная. Ему дали конфеты? Не знаю. Рассказывай висик. Рассказывай, Вишек, за конфеты, Илья. Я могу рассказать.
розказати вірш. Я можу розказати. Кітюня, вон прячеться, смотрите. Я можу розказати віршик за конкретно. Два вісі. Да. А я зебра не проста, без копит і без хвоста. Лиш маленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Де моя сумоловка? Все, тащи конфети. Так, а вы и кушали? Где сказала? Моя сумоловка? Мама, пока... Это моя сумоловка? Да, твоя. Покажи. Вот, у меня такие мишки. А, раскраска. Все вот такие носики. И носочки. У меня тоже носочки с муркой. Покажи. Вот. Вон мой, наша подарили. Мурка там. Вы смотрите, размалёшка. Вы еще говорите, что я мурка? Мурка прячется. Я, ой. Она не кусает. Мурка, стой! Она только может убавиться. Стой. Не бойся. А где вы ее взяли? А Кетька нам лишила, вона того котяти не хотіла просто, і лишила, та, і лишила там в сіні. Прийшлося бабці Гані її сюди забрати. Вона ще давно нам хотіла Кетька. Я щас теж віршик розкажу. Отойди, ми до Мурки будемо приставати. Привет. Тепер нас четверо. Вона хоче драться. Кітіню думає, от... Зачем я в цей дурдом попала? Давай драться. Давай драться. Лапка. Такая добрая кошка. Давай. Біля яру, білі стежки, одягла ба сережки, ки головою хилитата, килитала, потихесеньку питала, де ж ті беленька хатка, що гарнесенькі дівчатка. Мені очі вам хай би вибігли до стежки, подаруй їм сережки. Молодець. Що це за монстр? Це сиреноголовий. Це Матвій. Що це за монстр? Це Матвій. Ви що? А ти віршик розказував? Розказувай, я хочу... Який... Розкажи віршик нам. Якісь чудовища. Це ще із проволоки? Там внутрі проволока? Це опасне звір'ё. Вот це опасне. Ти посмотри на нього. Да ну дай. С одной сиреной. Какашку. Дай я покажу. Дай я покажу. Тихо. Смотрите. Короче, это какой-то, я не знаю, пришелец. Монстр. Кого сняти в тік-ток? Мурка. Папу. О, боже, начинается. Ладно, бавтеся. Та я була і сідати не подивилась. Я як вмру, то ви мене вдуєте в них. Мягенькі. Як вмру, то ви мене вже ховаю, я мягенькі. Це буде добре. Я скажу, як вмру, то вдінете мене. То чо вмре? Ну, одевают белые тапки. Да ладно. Таня подарила тапки. Что? Это комнатные тапки. Это не только я подарила, ты тоже. Сюда Татьяна тут работа кивого. Кітюня? Где вы Кітюню достали? А в нас та кицька, що того мала котятка. То те котятко таке. Котятко, привет. То не те котятко, з яким я фотографувалася. Ну нічого не цього. Було троє, дві дівчинки і одного хлопчика. Я собі хотіла хлопчика лишити. Але хлопчика забрали. І ту рижу Кітюню забрали зразу. Да? Першу забрали ту волохату. А потім хлопчика забрали помилково місто дівчинки. Забрали хто... хлопчика. Хто забрав? У нас болото. Мне не нравится болото. Снега нема. Дима, иди, извините. У нас все равно на такому болоте ты же приносишь все в хат. Я хочу просто посмотреть. Рекс, привет! Привет! Ну, трохи подсохло. Короче, такие. Приехали. Шаурму і коко. Я виноват, да? Що ти? Ні, я напилася. Я ж кажу, напилася і... я... У Тані пропав голос, він говорить, що це я виноват. Я такого не казав. Да. Ти бреш. Ти тільки що те ж саме сказав. Я сказала, що я напилася кока-коли холодної.
А зачем вона казати? Потім уточнила, кока-кола. Сказала, я спочатку напилася. А зачем? А потім каже, затем сказала, що це ти купила кока-колу. А потім що зачем? Ти купив кока-колу. А зачем це казати? Просто можна було сказати, я попила коли. Просто попила коли. Яку купив Діма. Хоче на мене свалити. Яку купив Діма. О, бачите? За танкіні гроші. Ні, за свої гроші. Які танкіні гроші? Я йому грошей не даю. Це я... За мої гроші. Так, я скажу за твої гроші. Що там лазиш? Ой, ну я молодець розбираю. Локтем зачепився, вже коли ж сидів. Що там? Так, а що ти туди приніс? Що гірки мали достати? Покажи. Покажи, які гірки. А, такі Ілля любить. Він їв. Він ще ж не їв. Гірки були без петрушкою, то без ліхтів. Ні. Чесночок. Боже, мій Діма, ти що будеш знімати? Звісно, він Кітю буде знімати. Кітя. Наша Кітя вже є знімана, Віка знімана. Кітя. Знімана є. Я думаю, це як. Кітя знімана. Що сталося? Готовка п'є з утра. Що, серйозно? Дайте я зніму холодець. О, Боже мій. Екалганов. Це якийсь ужасний, такий показувати не можна людям брати. Смотрите, скільки, а з чого? З когутика. Я його зараз уп'ю. З петушка? Так. З петушка. Діма, іди вже, поки я вже не розізлилася. Виганяють мене. Іди, по те, що ти должен йти. Я йду за водою, ребят, в магазин. Відправляють мене в магазин за водою, тому що вода... Здесь, во-первых, не очень вкусно, я уже говорил когда-то. А во-вторых, оно вредное, потому что там осадок очень большой, песка. Короче, как они здесь живут с этой водой, я вообще не знаю, если честно. Прям жалко. Вот. А Китюня играется себе. Китюня! Ну так я гарный, прям так его помучка-то трохи хочется. Ага. Все, я иду за водой. На улице дождь начинается, отправили меня по воду. Но лучше сходить за водой, чем пить местную, потому что здесь вообще жесть вода. Ой, ладно, сейчас схожу за водой, посмотрим. Обратно вернусь, попью чаёвочек и буду пробовать холодец, когда он застынет. Какой он вкусненький, с домашнего петушка получился. Вот это местный магазинчик, кто знает, кому-то я уже когда-то показывал. Хозяйка одна держит, смотрите, солнечные батареи, типа вон там машина, ее дом. Короче, нормально, да, так заработала в селе на магазинчик себе, на продуктах. Иду туда, сейчас куплю, посмотрю, что там по ценам. Короче, я вам скажу, что вообще охренеть. Чего? Вода по 26 гривен. Не, ну... Ладно. Ну ладно. Хлоп, пішов би з Льонки до мене туди на хату, взяли бутилки, набрали б воду і не купляв би за гроші. Так, де бутилки? Пішов до мене. А чого не сказали? А ти перші не купив? Колу купив? У нас кока-кола в магазині в Ашані, да не в Ашані, в різному магазині, 16-18, по 23. А большая полторашка, що ти маєш, 30-ка. 30 гривен большая. Так, піди, да? Ні. Тримайте. За цю ти 20-ку дам? 23 гривні. 23, а соковинка 20 гривень. Це літра? Да, це літровка. І соковинка літрова 20. Вот это вот заборзевши. Не, я не знаю, скільки вона на закупки бере, но я думаю, що все равно недорого, правда? Дивіться, ну Софійчук же ж так само бере. Слухай, цей. В Києві може стояти дешевше? Значить, да. І тут повинно стояти дешевше. Наші зарплати не такі, як ну, ваші. Я теж думаю, тут оно должно так, бути совсем заборзели. Так, ось тут місто Софійчук, оцей Віталюкс. Вот, до нього вода по 15 бере. Гривень літрова. Это где? Это где? А что вам пидолочись? А, то я в следующий раз пешком пойду 5 километров отсюда, чтобы сэкономить 6 гривен.
Так, я тебе зловила на фоні, завтра піде. Так, завтра і піду. На бутилки. Ну, не завтра, післязавтра. На бутилки пива. А післязавтра магазин буде закритий. Да? Ну, желайки по одній покажу. Ну, ладно. Значить, завтра. На бутилці пива 8 гривень на вару. На сигаретах 4 гривні від магазинів на 4 гривні. Приходжу, питаюсь, і по чом желізне водо? Відро. Ну. 75 гривень. А чи 80 гривень? Ні, 80 гривень. А на базарі скільки? Ого! Мені треба дві відрі, 160 гривень. Та що 160 гривень? Ні, брати не буду. Приходжу на базарі 55 гривень. Так. Да. Я купила три відра, ще мала здачу. А конфетки? А тут вийшло тільки два відра. Ну капець. А це вона типу рахує, що... Сюда нужно 2 километра доехать, чтобы вы туда не шли здесь пешком. Считаю. Это так вот, ленивый, лень людей, понимаешь? Лень людей, вот так вот. Ну, я уже взял нож это, ну, то... Два, но это, она так и говорит, ее только покупают только тот, кто не местный, приезжает. Ну, типа, воду это то либо с Польши, либо еще кто-то, а короче, это... Ну, возьми одну желейку. Детям берут, переважно. Да? Не, ну реально, дурно. Ми вчора вечором як прийшли, попили. Я воді, пару глотків зробив. Вода ваш... у мене вже чув і скрутив живот. Ваші води, ні, то у нас... У нього вкус просто другий навіть. Ні, від нього нема вкусу. Віка, що у тебе така модна одежда така за Олю, а? Нормально. Нормально. Будеш знову мужицький тік-ток знімати чи що? То не мужицький. Ми на її тік-ток підписалися, в неї 8 відео і один підписчик – це Ілля. Це в тік-токі, а в мене нема в тік-токі, я не зарисую. Це на ютубі в мене. Підпишися дитині, вон. А в тік-току 132 підписчика. Ого! Понятно, навіть в тебе стукано. У мене 200. Я не понял, що це? Що це? Це колу я тобі приніс. Цілий магазин пройшов 10 кілометрів. Щоб ти мені показував отак от. Ти... Бачиш, це под... Отаку будеш показувати. Це під лабузнічку. Будеш? Пранк! Научили дітей дурдому. Пранк, шманк. Будеш колу пити чи ні? А ну нам брейк станцюй. Скіли бі ба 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 ба. Скіли бі ба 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 ба. Скіли бі ба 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 ба. Нашого дитину заставляєте. Это... Молодець. Скорую. Молодець. Подожди, Маті, якщо б ти так зробив, то ми б скору визвала. Так дитина, то ми... Я зараз можу. Да? А короче, в мене вже в вайбері появилася скора, підключилася до мене. Бо вже ви кожен день пишете їм. Включилася до тебе, просто в книжці, телефонній книжці, да. Ну а перше не було? Не було, вони так, воно... в телефоні встановили собі додаток, да, Viber, і тепер... вони ж себе Viber скачали, і тому видно, що додали. Так, я ж кажу, що появилося. Мася, знаю, Мася, ти казала, кричала, що йди за водою, я тебе приніс воду і вже 10 минут чекаю. А бутерброди? Да, ніби, каже, я прийшов, каже, я вже бутерброди зроблю, вмираю, їсть хочу, не можу. Да... Кричите! Я не кричу, я розмовляю. А відкритику, а ви відкритику. Ну, я правильно кажу чи ні? От скажіть мені. Є відкрита. Правильно. Ну, я сама мене пінала, от це. Вот это... Я думаю, що її лучше не відкривати. Тому що бачу... Саня, а це така сама ковбаса, як ти колись привозила? Яка? Яка ковбаса? Щоб зубів не було, у нас не було ні в кого зубів додати. Та ладно, ні в кого зубів не було. Це хороша ковбаса. У нас ідя таку ковбасу їдять. Не їдять такої це... ковбаси. У нас їдять, да. Дягенькі ковбаси. Ні, бо ми привезли і такої, дві палки такої. І дві палки, так це вважається у нас найкраща ковбаса. Типа салямі, свірлана. Ого, Мася, ти чула, що ви... Вона не на канапці, а в нас як закуска. Ну да, ну, да. Ну можна, Алюха тільки таку і є з бутерброди. Я так і знав, блядь. Що розбила? Сметану, наверное. Ти що, Тетяна, пляць? Йопа мать, тут Аліза. Ну мені понаставляли тут отак! Ну от тут вона стояла, і звідси випала. О, добрі обіці. Ага, бо. На щастя! То мала, мали фоні. На щастя, на здоров'я. Я винувата, що тут все так от понаставлено.
А чё а что, ну, Кичу зовить? Хай Кича злизует. Да там нет, а там... Да? Тихо, не руби Кичу. За добре, что це я все заснял. Все, я ухожу. Крики? Там темно, плохо снимать, короче. А тут хорошо. Слышите, какие крики? Короче, ладно, я буду кушать, ребят, потому что я еще не ел сегодня. Самое главное, виновата сама, а кричит на всех. Это кто это? Я ее дрессирую, правильно? Я хороший учитель. Дима, уйди отсюда. Рыба, ей треба сьогодні приготовить. Це красная рыба. Привезли вам красную рыбу. Двох рихтуєш? Ну, одну можете сховати, одну можете... Вот эту треба зрихтувати. Морозилку, да. А вот эту треба... Червона рыба. Це така широка така. Да. Вона ще не широка, вона в два рази. Вона вдвойне ще там только сложена. Це... Давайте это уберем, пока дети. А что он себе кажет, так наши червоны? Короче, ладно. Вони... Ой, что негодящие кидайте в морозилку? Ну, Вадимовна, відберіть, что будем готовить, что не будем, то сховайте. А то позапихаю. Тут немає места реально. Чи сметану мені виймати з холодильника? Я як вийму сметану. Сметану треба в морозилку було пхати. Бачиш, який я хороший учитель. Я собі ногу не порізала. Та ну а як ти могла собі ногу? А ти тобі треба було ногою лопати її. Так лап і на ногу, така хлоп і на ногу. Я так. А ти представляєш, якщо б я відкрив холодильник? А представляєш, якщо б я відкривав холодильник? А ні, це не чайник, ти воду несла. І вона об'явилась мені на руку. Чашки. Чашки. Представляєш, якщо б я, вона б мене послала за колбасою, я б відкрив холодильник і упала б сметана. То що би ти кричав? Ти жорстоко просто. То може нам тебе тоді відпіндити жорстоко? Знаєш, що би тоді було? Він би кричав, що то ти вина, бо ти не так поставила. Мене вже тебе ховали, понятно? От дурна. Да, я би тебе... Дивись, якщо б ти розбила, то ми тебе... Зараз відпіндохаємо. Якщо б я розбив, то ми... Що то через тебе? Да, то ми б все одно тебе відмудохали. То все. Ай-яй-яй-яй-яй. Снег, з дороги. Снег. І когут. Петушок. Или курица. Не, петух. Снежок, ребята. Я говорил, хоть и болото, а теперь выпал снег. Скоро будет все заснежено. Класс! Рождество будет со снегом, ребят. Обалденно. А то эта грязь, болото меня как-то даже раздражать начинало. А тут прикольненько снежочек. Вон, смотрите, видите, болото, грязюка. А так будет снежок. Холодець застыл чи ні? Давай пальчиком попробуем тицнути. Ага, щоб мені потім тицнули. Ладно, я буду потім ждати, поки холодець застыл. Наталка третю годину делает этот пироги. Ні. Все, что ты скажешь, будет использовано против тебя в суде. Так я не понял, мы будем сегодня есть пироги, чи нет? Это не пирог, это торт. Торт? Вашему пляцу. Пляцок. По-украински пляцок. Навіть слова такого не знають. Ну, некоторые знают, некоторые у меня есть. Все, я не хочу, чтобы потом комментировали. Как ты готовишь пляцок? Не так, Миш. Пойдемте, я покажу. Я покажу только. Дима! Я только покажу. Вот. Какие рецепты? Я только трошки сниму, что тут вы робите. На рецепты никто не рассчитывает. А что ты вот это посыпаешь такое? Это оно потом растопит. О, оно пахнет вкусненько. Это говорят, это очень вкусно. Помнишь, как мы любили? А что это дает? Что это такое? Это желе.
Вот это, это типа за место желе делать, вы, ты посыпаешь вот это. Вот это Наталка вымочила яблоко, натерла. И этот. Так что это, пирог и не пирог, я не это пойму. Торт. Какой это торт вообще? Ты побачишь, какие это торт. Да? Не знаю. Сначала с вишней, это что будет, большой трехслойный? А третья с безе, это типа то белки сбиты с цукром и с маком. Так это будет один торт или, один. Или три торта? Один. Нифига себе будет торт. Ты офигеешь. Да? Я им еще про динкольную. Китюня! Китюня хочет домой. Убежала. Китюня. Я же, конечно, не пробовала того торта николи, но ты офигеешь. Как это ты не пробовала? Пробовала. А что ты тут еще, что будешь робити? Тесто? А ты будешь сверху закрывать? Да, это я его буду. Короче, Натали закрыла вот это все верхним шаром. Правильно? Ты не балакай богато. Вот. Тихо. Не. Так будет три таких типа шара? Да. Ну смотри мне. Все, можешь убирать, я снял. Она дала мне штучки 6 чи 7. Щедрая Наталка. Я половину. Когда це на вареники делала? Щедрая Наталья. Штук 6 маме дала. Показывай, показывай, где торты. А половину я лишила. Во. Капец. И перемастила с черносливом. Самое мое. Один перемащенный как будто с зефиром. А что ты, Ой, Илюха пришел. Матвейку, закрой холодильник, добре. Ага, а він закритий. Боже, так. Боже, що він такий тебе брудний? Не знаю. Ого, Илюха. Я думаю, ти как будто по землі ходив. Люди, ну Бог знає де, значить. Так що з тими 6 варениками произошло, которые Наталка щедрая це душа. Так, вареники прийшли на пірні. Да. Ні, діти, що вони ще не роблені. Матвій, вареники будеш їсти? Ну. No. Ну? No? Все, біжіть, бавтеся. Илюха, идите, идите, зараз буде заставлю вас. Берег Мурку. Мурка, вон, лапайте Мурку и идите. Зараз заставлю вас. Илья, а что туда идешь? Телефон. Что там, ты будешь вареники лепить, чи не? Понятно. Я буду. Яка у тебя модная ты одежда? Ты умеешь лепить вареники? Я все умею. Мурка. А что ты мой телефон отключил? Я его не подключал, он и не был подключен, Илья. Он был подключен. Был, ты просто поставил свой это. А, да, прости. Теперь компьютер давай. Нет, он не заряжен, все. А компьютер не заряжен. Мы робим вареники, идите бабкися. Ты можешь поставить в бабке Вере. Иди поставь там. Так бабин заряжается. Так можешь отключить, можешь взять. Ставь, заряжайся и все. А то говорит, что я забрал у нее зарядку. Так что с теми 6 варениками? Я так и не понял. 2 дня их ела. А, такие смачные были? Нет, добрые были. Забери в камеру, будем лепить точно до нового урока. Что она там делает? Хоть подивлюсь. Одно коко, мука. Ты смотрите, какая у нее штука крутая есть. Дай я поклацаю. Это типа сито? Прикольно. Ну давай, замешивай тесто, мы будем с мальчиком лепить. Добре, мы тебя не мешаем. В общем, будем лепить вареники. Вон сейчас Мася руки помоет. Наталка, а когда мы вот это есть всего будем? Давайте поговорим. Я буду лепить две вареники, поможешь посуду помыть. Не, посуду я мыть не. Я и так дома посуду мою. Вы думаете, она моет? Она не моет дома посуду. А ты не в доме? Ты тоже в доме? Не, ну так тут нема проточной воды, а я не умею. Я так намою, что лучше не мыть, короче. Так уже день рабочий, чи выходные? Ну, почти. У меня, да, у меня три работы, три выходных. Три работы, три выходных. А когда мы будем это все есть? Я так и не понял. Два дня работы. И можно есть? А вареники вообще обязательно? Конечно. Да? А пампухи будут? Да. Теплые, горячие? Конечно. Це краще, может, чем Наталкин торт будет. Она там не слышит, нет? Я бачила, что я на кухне резала черносливу.
Та вона ж не знала, що ти взяла, добавила чорнослив. Я не бачила, що вона різала чорнослив. Я бачила, як це називається, господи. Чим торт вимазують? Як це називається? Маса. Маса, да. О, варенички зараз будуть ліпитися. А я давно не ліпив вареники. Ще як був молодий. А якщо чорнослив заморозить, то він заморожить? Ну. Конечно, замерз. А что он? Ну, лучше выкинь, я тебе говорю. Лучше выкинь. Сколько дал? 20 гривен. Вот это дурно. Великезные гроши, слухай, 20 гривен. 20 по 20. А мы авокадо 2 штуки взяли по 20 гривен. Бачите, какие что у нас еще есть? Грибочки. Фаршированные. Фаршированные. Да, на них надо коли разогревать, еще сыром. Это фарш вчерашних котлет, скажи правду. Да, бо другого не було. Ні, ну, знаєш, як його запікаю? Його не так запікати. Ну, немає, треба болгарські перечі, туди ще якісь овочі йдуть, на дно ложиш і заливаєш тим бульйоном, і воно печеться. Ой, воно тебе таке не сухое, а це таке. Так, теж не сухое. Воно не сухое, бо воно там фарш було. Сирий фарш. Сирий фарш. Він не сирий, він запікся над водою. Масік, іди помагай. І зараз мама, коротше, береш... Я буду тримати мамі. Коротше, такого, береш листки. Да, я попробую. Береш великі листки салату, ложиш. Тоді виложуєш ті овочі тушені, тоді зверху гриби, і тоді затираєш сиром. А, зверху сир, да, це вкусно. Дайте, а можна попробувати? А диві, ти авокадо свої коли будеш їсти? О, авокадо. Ні, авокадо, ну, взагалі, завтра, мабуть. Купили авокадо. За по штучки 20 гривень. А я так подивилась і кажу, о, шоколадні шарики. Один для Матвія, один для... а один... тут, типа, кіндер-сюрприз. Ага. І кажу, так би мені... Ехе, Мася. Дусила. Але, ну як? Ну, кстати, ну, открой, Мась, пожалуйста, я покажу. Открой. Я покажу. Видиш, що треба було? Шоколадних кіндер-сюрпризів привезти. А ти? Я привезла цукерки, угомоніщі. Смотри. Чорний, прям так, чернющий. Вообще зелёный, это чернющий прям. Но он мягенький, и такой должен быть. Таня, маленькую ложку и картошку. Масик, давай лепить маленькую ложечку. Да. Не, все нормально будет. Не, они так один, только пакет открыт, пускай он отдыхает. Его вообще треба положить. Не, он не совсем раздушенный. Ладно, сейчас Масик будет лепить вареник. Свежие варенички. Потребовало их загреть и помять. Картошка, наверное, это, да? Задумала. Трухи, ну, может, такой ветрос? Ага. Может, больше ложку, Масик, возьми раз? Не, або это, толокучку вот этом. Давай, тащи толокучку, я потолочу трохи. Сейчас. Сполосни, да. Немножко за... А, она чуть-чуть это, да. Ну, она зварена давно. Постояла и этот. Она задубла. Сейчас, Мася, по этот. Потолочим знову. Ну, короче, а что ты там стоишь? Присоединяйся. Вона має роботу. Я маю роботу. А что ти тоді там стоїш, якщо ти маєш роботу? На тебе, я любуюся тобою. Не треба мною любуватися. Я бачу, ти допомагаєш Тетяні. Ну, а куди я там втиснуся? О, от. Ну, добре, давайте. Я поможу, я такой. Поки не 5 минут, камеру не виключати до того моменту, поки всі не типа, а ти зараз виключиш. Ти хочеш сказати, поки я, типа, это, да? Так, ти зараз на камеру 3 зліпиш і потім одну. Та тут нема багато. Так. Давай, ти ще пару слів скажеш, то точно не буде багато. Та я не знаю, куди її поставити, розумієш? Діма, ти починаєш всіх злити. Я? Так. Я нікого не трогаю, вообще. А треба, щоб ти трогав вареники. Ну, показуйте, як там що робити. Ти що, не знаєш, як ліпиться варенька? Откуда я могу знати, як ліпиться варенька? Так, ложиш. Все. Я ж казала наказати їх. Вот. Заставити його зленькою, щоб перерівно ліпили. Та Діма заставлена, тому що він тут начудив вже. Я відкривав... Та він скинув всі вазонки, які существували на вікні. Всі, просто. Слышите, що вона говорить? Я відкривав... Всі лежали на підлозі корішочками вверх. Таня просто почала підмітати.
в комнате, там, где мы спим. Я решил, ну, думаю, открою окно, проверю. Ну что, нет? Да. Ну да. Трошки не зупочає. Це він на мене задивився, мама. А там він нікуди не дивився, очі закрив і... Отак пойдет? Боже мій, Діма, да ліпи нормальні вареники, не треба викаплучуватись. Получился. А що, ні? Ну нормально? Ти такого бери. Поняла? Да не будем так вам рубить. Я могу чего? О, нормально, будет красиво. Да. Сейчас я покажу, что я переверну быстро и пройду. Одну секунду. Свет включу. Короче, Масик тут просто подметал трошки, ну ж, резьдво, порядок. А вот тут вот, видите, там цветочки на оконце. Я вот этот открывать. И, короче, все на пол, там болото, грязь, все пришлось подметать, мыть. Ну так получилось. Все, я иду. Що ти там шукаєш? Що? Що то що? Ого, а це на що? Це пампушки. О, пампушки! Ну, бачиш який? Крутяк. Поняла? А ти так могеш? А ти так могеш? А ти? А ти? А я чоловік. А я жінка. Вот. А то ти маєш вміти. А ти маєш теж. Я забулась, я не жінка, я мама. Вот, поняла? Вот так вот. Жінка Таня. Так, вот так вот. Ладно. Еще один слеплю. Ты все один слеплю? Ты будешь лепить все. Я вот, ты, вот, пускай напишут тебе, че лепят у них там чоловіки вареники. Пускай напишут тебе. А что меня обходит, че в кого что-то сделать? Вообще. Ты будешь у меня вообще делать то, что должен делать. Слышите? А хай напишут и все чоловіки вазонки перевертают. Відкриваючи вікна. Малинка ще з пампушки буде робити. Качалку. Льоньке, то ще навіть гірше. То радуйся, бачиш? Ладно, буду робити. Ти що, не шеф-повар чи що? Я кулінарій ще тот. Ну. Давай, о, туди. Ставимо. Так, це ще пару раз, короче. І ще пару раз ми зробимо, і ти ще два рази зробиш і все. Главное, да, участие, да, понимаешь? Сейчас я тебе вот так вот сделаю. Пришел Илюха с Викой, помогают долепливать варенички. Лепят, лепят. Что, Илюха, получается? Угу. Молодец. Лепите, лепите. Полепите и пойдете. Да. Так, так, дорогой. Да ты-то так не мне, а то тогда налипишь. А ну. О, у Вики получается. Смотри, видишь, как Вика делает? Это... А ну покажи. Молодец. Вот тут трохи, вон, вот смотри. Видишь, вот здесь, да. А в Украине все подорожало у нас. От света до газа совсем обнаглели. Паскудники. Свет. Был до 100 киловатт. Был до 100 киловатт 90 копеек, а теперь до 100 киловатт, а после 100 гривни 96, да, или гривни 96 таки. А теперь с 1 киловатта гривни 90. Это капец, не? 190 гривен за 100 киловатт. Прикольно? А газ? Это ты так на камеру рассказываешь? Ну я вообще рассказываю. А что не так? А мы газом греемся. Вот, конвекторы в каждой киноте. А сколько один конвектор берет, цікаво? А вот, кто его знает? Дима, вот там он, газовая труба и конвектор. Ты нам зубы не заговаривай, я тебя знаю. Да что ты начинаешь? Давай начинай пить варенье. Вот ты не даешь это. Ты мне пообещал, а теперь обманул меня, да? Нет, обманул. Я... Обманул? Нет. Все, понятно. Значит, истинный. Вот так. В смысле? Вот. Как это не мадо верить? Ты чего? Ты меня обманул. Сказал, что будешь робити, иду Маську помогати. И ничего Маську не помог. Почему? Да, мамі поставил под руку, чтобы мама побила. Ой, мы поехали без сметаны. О, то сметанка будет? Так. Сметанку тоді сюди. Та нехай стоїть, я не поб'ю. Отак. То ти ж вона, як вона скаже, так точно можна побити.
Сметанка будет. Я закажу 20 минут. Лепи вареники, а ты все равно не лепишь. А вот, як скисне, то где квасное молоко. Вот это можно будет пить? Да. Я люблю, я лет 7, наверное, или 10 не пил квасного молока. Я уже не помню, это когда это было. Кефир. Офигенная такая штука, блин. Особенно если холодненькая, там немножко вот это собирается. Оно такое этим, блин, прикольно. Квасное молоко. Кислое, типа, кислое. Да. Кислое молоко. Ох, ну, вот, где ты ехать, я вам пару бутылок. Я помню в детстве. Да, мне вновь скисне. Я помню в детстве я такое пил. А что, корова еще даёт молоко? Да. Кислое. Не, так я думал, в такое время не даёт. Просто жирность, да, другая? Или как вона? Чого? Це просто, коли вона вже потом буде мати родить, то тоді вона не дасть молока. А поки вона ще беременна, то поки ще дає. Я думав, що вона на пасовіську не ходить. Ну, звісно, не ходить, але ж вона тут їсть. Ну, то то солома, вона ж без вітамінів. Чи ти думаєш, що вона впадає? А як солому їсть? Вона гарбузи їсть, буряк їсть, картошку їсть. То у неї харчі кращі, ніж у мене. Чи ти думав, якщо вона впадає в зимову спячку? Я думав, що у неї харчі кращі. Кинула солому і бенц тобі. На слоїку так багато сметани, і молоко таке добре. Так, о, у нього більше вітамінів, ніж у мене. Мама, він дитя асфальту, він не знає, що це. Откуда я можу знати? Вон, люди теж смотрять, откуда він тепер буде знати. Я картошку вару. Потім толочу і корову напуваю. Я так був, я в селі вже не буду. Треба, щоб ти тут остався жити трохи. Ти поговори мені ще, я тебе оставлю на пару місяців. Щоб ти все знав. Я і так все знаю, а ні, то я книги можу прочитати. То чого не читаєш? То, ну, я ще не читаю. Твоя остання прочитана книга. А твоя? А твоя? Я не читаю давно. Почему? Потому что времени не хватает. То що ти брешеш? Відосики знімаю, монтирую. І все? Вот, у меня выходит, наверное. Илья Питера не давал читать ему? Это Гарри Поттера. Гарри Поттера. О, это еще. Нет. Да, у него такие читун. Короче, на этом видео сейчас будет подходить к концу. Потому что Дима уже не хочет лепить. Нет, дело не в этом. Я покажу, как мы долепим. Я имею в виду, что следующее видео будет, как мы это все будем поедать. Потому что это и так длинное видео. Что, принесите? Качалку. А, Наталка забирает эту качалку, чтобы тесто катать. Она там по фушки лепит. Что? Раскатают. Бля, ты его позже, я бачу, что он нормально, нормально. Раскачаю, выйдусь, а дальше буду сам делать. О, еще это забыл. Мася, ты носи кости сюда этот скалку, чтобы мы катали дальше тесто. Вот это вот, чуете? А вот это работники. Потом кинчи фолию, да? Вытягни, а потом и сделает все остальное с ними. Он потом их съест. Мася, тащи скалку. Юнка кидает благословение на эти, на помпушки. Молится над ними. Сложив руки и благословляю эти помпухи. Да? Вот. Ты что, шерсть снимаешь? Да? Ладно, потом, короче, сейчас доделаем вареники. Ты так прям почувствуешься уже? Не, ну, как бы, я не устал. Эх! Жизнь моя тяжелая. Короче, покажу. Таня, а стакан где? Наталка уже, по-моему, тоже вкрала. И стакан забрала? Наталка! Капец, короче. Ты же стакан наши вкрала. В общем, варенички вот так вот, ребята, делаем. Вот. Короче, ждите следующее видео. В этом видео мы заканчиваем. А в следующем видео мы будем кушать это все. Все, что делали два дня, не? Ага, она. Масик, мы будем в следующем видео все это кушать, Мусик. Да? Я говорю, мы два дня делали, вы делали что-то, и когда будем есть это? А придется есть или да. Вообще сегодня не есть астрал мясных. Да? То да. Ты, а ты будешь есть? Нет. Сегодня вечером мы не будем есть, на сегодня вечер. А что мы сегодня будем есть? Вот я тебе сейчас расскажу. Жареную селедку. А салаты? Нет. Вареники, помпушки, голубцы без фаршу будут.
Да, пісні. В смислі голубці без фаршу? Копчена рибка. Ні, є одні голубці завтра з фаршем, а сьогодні пісні. Сьогодні піст. Ісус Христос народився. Сьогодні а то, що я сьогодні шинку їв днем, то нічого страшного, да? Те, що ти попробував, то Бозя тебе прости. Ну, смотрите, я тебя запомнил, если что. Все, на сегодня видосик заканчиваем. Просто ты безвозник, поэтому... Если б ты святку, это... Дотримался поста... Да, ты же никогда... Ты же сегодня ходил, и это посер был, а вот это... Я буду на егерь месте. Все. Короче, ждите новых видосов, пишите комментарии. Всем пока.